the White House, to the Oval Office. Мені приємно привітати президента Зеленського у Білому домі, у повальному кабінеті. As we celebrate 30 years of Ukrainian independence, the partnership between our nations goes stronger, and it's going to even become stronger than that. У період святкування 30-ї річниці незалежності України партнерство між нашими країнами міцніше, ніж коли-небудь, і стане ще міцнішим. Ukraine and the United States have a similar value system and a strong commitment to the fulfillment of a promise that we hope all will come forward, and that is a Europe whole, free, and at peace. Україна і Сполучені Штати Америки мають спільні цінності. І ми також віддані, непохитно віддані досягненню нашої довготермінової цілі щодо Європи, щоб вона була цілісною, вільною і мирною.